продовжуємо звертатися до всіх підприємців нашого краю з тим, щоб вони допомагали нашим медикам, які стоять зараз на передньому краю боротьби з коронавірусом. Сьогодні ми передаємо в лікарню поліклініки МВС тут 250 костюмів індивідуального захисту. Також ми ще будемо сьогодні передавати такі ж самі костюми індивідуального захисту в, як завжди, в міській поліклініку номер 1 тут за рогом, там, де є клінічне відділення, де будуть приймати інфікованих. Вирішили допомогти лікарні на Фастівській і лікарні дитячі теж, яка була на Фастівській. Тобто сьогодні ми передаємо десь приблизно 900 костюмів індивідуального захисту. Переконаний, що повинні зробити все, щоб наші медики були захищені, адже вони надають першу допомогу. І чому сьогодні завітали до поліклініки МВС, ми бачимо, що наша поліція, я сьогодні проїхав в області, вона чергує на блокпостах. І думаю, для того, щоб вони теж постійно контактують і можуть бути заражені, тому наші медики, які будуть надавати перші невідкладні заходи, повинні бути також захищені. Доброго дня. Керівник державної установи МВС України по Чернівецькій області Колесник Юрій Андрійович. Так, власне, розкажіть, наскільки на сьогодні є потреба у таких... Потреба є, нагальна потреба. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми готуємося до цієї хвороби серйозно. Ми вже бачили, як весь світ постраждав і страждає. І ми повинні бути готові для того, щоб надавати медичну допомогу працівникам поліції, Національної гвардії, працівникам Міністерства внутрішніх справ. І ми щиро дякуємо Максиму Юрійовичу, його партнерам за цю допомогу, яку вони на сьогоднішній день надають, і в тому числі і нашому закладу. В чому ще потребує, якого захисту наразі вакцинації? На сьогоднішній день ми отримаємо велику підтримку від керівництва Міністерства внутрішніх справ з приводу забезпечення медичними засобами, ліками. Ось частина ми вже отримали, частина йде ще в дорозі доїжджає, так що ми готуємося і будемо готові. Тут ми будемо розгортати, тут вони різних розмірів. Так. Але на тут помер.